Взагалі, що можу сказати? В принципі, єдине знаю, що перед нами дуже багато роботи стоїть, тому що десь провальна п'ятихвилинка, коли мали пропускати два м'ячі, якби не виручив воротар, то я думаю, що ці емоції були б іншого спрямування. Звичайно, відчувається брак виконавської майстерності в тих гравців, які є на даний момент в команді. І ще 2-3 гравця, які би підсилили команду, на даний момент треба буде терміново шукати. Бо якщо дивитися на перспективу ще 11 ігор, то треба багато ще над чим працювати. А так, єдине, що задоволений результатом, бійцівськими якостями хлопців. Хотів би подякувати болівальникам, які прийшли в цей час підтримати команду. Я думаю, що їхня підтримка теж вагомий внесок внесла в сьогоднішню перемогу. Ну а по епізоду в кінці гри, чесно кажучи, не хотів би оказатися на місці тренера суперників, бо фол був, а чи був він в штрафній чи ні, треба дивитись камеру і все. Так що, от такі короткі резюме. Яку планку надалі ставити для команди? Причому планки тут не ставиться. На даний момент, щоб футболісти росли в виконавській майстерності, прибавляли, тільки через такі ігри на такому рівні вони можуть десь прибавити, якщо їм буде даний шанс. Хто цим шансом скористається і має на увазі молодих, той зіграє. Хто не скористається, ну це вже їхні біди і проблеми. Ну а ті, що лишилися в команді хлопці, кажу, завдячуючи персонально губернатору, який приложив максимум зусиль для того, щоб повернути гравців в команду, то теж є ще багато над чим працювати, щоб, ну, на даний момент я бачив, що команда готова на 60 хвилин. Потім от після 60-ї хвилини пішли провали. А як над ними працювати, тому що за неділю тяжко щось зробити. І, будь ласка, сьогодні буде матч з Дніпром. От, не буде остраху, так би мовити, молодих у команди, чи навпаки вони ще більше стимулюватимуться? От ви на досвіді, як тренерський, гравецький? Тут тяжко, тут кожному в душу не залізеш. Тут як психологічно стійкий гравець. Це, знову ж таки, ж випробування, не тільки фізичної, чи тактичної, чи технічної майстерності, а в першу чергу психологічної. Як він може при великому скупченні людей себе проявити. Тому що багато можуть, я кажу, коли порожні трибуни і з м'ячом робити що завгодно. Як тільки хтось починає збоку кричати, зразу губиться і так далі. Але всі через це пройшли. Я думаю, команда переживала такі часи на моїй пам'яті не один раз. Я думаю, і зараз якось воно буде. Психологічно нормально, настрій команді нормальний, так? Ну, звичайно, в принципі, по крайній мірі, вони впевнені, що вони дограють до кінця цього, до зими. А там вже зимою, як знайдеться спонсор, тоді можна буде щось говорити більш конкретніше про існування команди. Наверное, все-таки начало ігри було нервне, потім все-таки ребята, этот груз ответственности лежит, потому что, наверное, больше даже психологически, потому что последние игры сыграли неудачно. И во главу стоял только результат, поэтому начало было нервное, но потом взяли под контроль игру. И особенно во втором тайме создали ряд моментов, но не забили. Не забили. Наверное, все. Благодарю. Не, ну так команда неплохо смотрится, никто ничего не говорит, мы не берем тот момент, а хотим спросить вас, как Буковина пережила такие, будем говорить, еще переживать эти трудности, вот, то как вообще вот... Вы знаете, наверное, тоже, я думаю, что непростая ситуация в клубе, и так как там
Ребята, наверное, на сегодняшний день показывают максимум своих возможностей. Естественно, там и подготовка была сорвана, и матчи не играли. Наверное, тоже есть какие-то проблемы, но по сегодняшней игре и они хотели, и мы хотели выиграть. Ну, в принципе, равнее было, да? Так. Ну, если вы видели во втором тайме, сколько мы не забили моментов. Два. А у них были такие моменты, в вашей команде? Я думаю, преимущество было особенно во втором тайме. Особенно во втором тайме. Как вы в целом? Вы довольны игрой и качеством игры вашей команды? Вы знаете, некоторые моменты я бы не хотел сейчас комментировать. Да, какая разница, довольны или нет, тем более при таком стечении обстоятельств, не футбольном.